Друзі, ви дивитеся ранкове шоу Тернопільщини «Файний ранок» на телеканалі UA Тернопіль. Ми бажаємо хорошого та вдалого ранку. Ну і от ми раніше анонсували з Мирославою, що сьогодні в нашому ефірі ми будемо говорити про психологію зради. І про це ми поговоримо із Ярославою Кальбою, кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді бачити вас у нашій студії. Ну, перш за все, давайте з'ясуємо поняття, дефініції, що таке насправді зрада і чи справді люди трактують кожен це поняття по-різному, по-своєму. Ну, ви знаєте, направду, рамки визначення поняття зради дуже умовні. Якщо для одних це категорично має бути факт сексуального контакту, так, то для інших зрадою може розцінюватися буквально якийсь легкий флірт, якесь легке захоплення, там, скажімо... Інтимна переписка. Прошу? Інтимна переписка. Інтимна переписка, так, буквально, там, завантажений додаток сайту знайомств, так, і це вже може викликати якісь тривоги, хвилювання. З точки зору практичної психології, якщо говорити про зраду, це безумовно симптом. Симптом пари про те, що якась потреба емоційного, чи фізичного, чи сексуального характеру не вдовільняється. І як результат починає виникати таке відчуження і прохолодність у взаєминах. Тобто ви кажете, що все-таки є якась причина, так? А я чула, що в кожної, ну, в деяких людей є ген зради, так? Чи може це бути якоюсь такою причиною і чи справді він існує, той ген зради? Ну, ви знаєте, я все-таки практикуючий психолог, і я, мабуть, буду опиратися скоріш на свій досвід, так, на якусь свою практику. Безумовно, коли ми говоримо про факт зради, перше, що варто говорити, так, якщо ми зачіпаємо питання от цієї спонукальної компоненти, причини, це на якому фоні проявилася зрада, на якому життєвому фоні пари проявилася зрада. Тому що будь-які взаємини – це жива система. Є стадії там розвитку, так, і якісь кризові етапи. Є буквально фази контакту, коли енергія на підйомі або енергія на спаді. І, ну, безумовно, це потребує індивідуальної роботи як з парою, так і з кожним партнером, зокрема. Якщо говорити про якісь типові тенденції, то безумовно хочеться виокремити, от, скажімо, ситуацію, там, коли стадія... Мало уваги, напевно. Скажіть, знаєте, так, коли от ця стадія первинна, так, у взаєминах, там, коли багато пристрасті, коли багато там завоювань, побачень, цей романтичний образ, він уже якось йде до спаду, так, енергія на спаді. Так, з'являється страх от цієї рутини. А як ж це вже далі така монотонність? І тоді, направду, попадаючи в пастку цього страху, один з партнерів може шукати нове джерело для задоволення. Інша така тенденція – це, направду, да, от, про от такий момент, коли людина сексуально нестримна. Так, от тут, скоріш, можна припустити про проблеми емоційного голоду, що людина не в змозі емоційно вдовільнятися в контакті. І тут, мабуть, доречно також говорити от про якісь моменти дитячих, так, от сімейних якихось коаліцій, перипетій, тому що десь оця стадія раннього розвитку, коли формується емоційна така конструктивна прив'язаність, так, в контакті з мамою, вона не відбулась. Або, скажімо, можна припустити, що едипова фаза порушена, так. Ви кажете про емоційний голод. Чи може людина, наприклад, якщо ось в неї помічаємо, що вона постійно прагне якогось екстриму, якихось нових відчуттів, що вона схильна до зради? Ну, це, скоріше, знову ж таки, не здатність дослухатися до своєї чутливості, так, і відчувати насиченість, ситість буквально, так, і от оцей голод, він знову ж таки з'являється. Ви також зачепили оцей аспект гормональних зв'язків. Сьогодні дуже багато говорять не лише про психологію поведінки, але й про біологію поведінки. І, скажімо, нейробіологи ті ж самі, вони виділяють перелік основних гормонів, які відповідають за якість, продуктивність нашої життєдіяльності. І от серед них, от, скажімо, дофамін і окситоцин, гормони, які забезпечують оцей романтичний любовний зв'язок, ну, направду, актуальні. І якщо дофамін – це такий гормон любові до новизни, збудження, так, пристрасті, то окситоцин – це такий гормон обіймів, так, це вже про емоційну якусь прив'язаність. І тут думки розходяться. Ну, от я нещодавно повернулася з конференції з Києва, де мала нагоду слухати науковця-нейробіолога з Грузії, і вона, направду, стверджувала, що
гормональні зв'язки у чоловіків і жінок різні. І тому жінка, вона більш прагне до емоційного вдоволення в контакті з чоловіком, а чоловік все-таки сексуальний. Ми робили опитування в соціальній мережі Інстаграма, так ми і запитали, от, чи пробачили б ви зраду. І в нас відсоткове співвідношення, 64% людей сказали, що ні, ніколи б зраду не пробачили, а 36% сказали, що так. Давайте ми обговоримо ці групи людей, які б пробачили зраду, які б не пробачили зраду. Ну, знову ж таки, ви знаєте, я буду опиратися на свою професію. І на моє переконання, коли факт зради відбувся, варто говорити про відповідальність обох і про причетність обох до цієї ситуації. Тому що, як я перед тим зазначила, зрада – це симптом того, що якась потреба не вдовільняється в контакті. І до цього причетні обоє, тому що це в контакті між нами. І якщо от ви говорите, чи пробачили би, так? Наскільки значимими для мене є ці взаємини? Наскільки я готовий, готова рухатися далі з цією людиною по житті? І тоді, ну, безумовно, варто дебати з цього, там, чи будуть мені надалі зраджувати, чи не будуть. Ну, скажімо, змістити у фокус, як наші взаємини будуть функціонувати без зради, за рахунок кого, за рахунок чого, як нам вчитися зближатися по-новому один з одним. Пані Ярославо, просто у деяких людей є острах того, що якщо я пробачу, він подумає, що це дозволено. Ну, чомусь я кажу він. Він подумає, що це дозволено. Ось що турбує, так? І одразу ж може повторити цю зраду. Чи є отака тенденція, що якщо чоловік чи жінка зрадили, йому це було пробачено, і вони потім далі це будуть продовжувати, нехтувати цим, зловживати цією добротою, або ж, можливо, там людина довірилася ще раз? Ви знаєте, знову ж скажу, це дуже індивідуально. От говорити про якісь рецепти там чи інструкції, що точно буде так чи інакше, це дуже індивідуально. І знову ж таки, опираючись на чутливість кожного з партнерів і на значимість цих взаємин. Якщо ми направду вирішуємо, що ми залишаємося разом, і ми будемо йти далі по життю, і ми будемо вчитися комунікувати по-новому, зближатися по-новому, то це відповідальність знову ж таки обох. Я б також зачепив тему довіри. Також, тому що якщо є факт зради, але от людина змирилася з тим, ні, все-таки я люблю, я вірю, що більше такого ніколи не повториться. Але ж як відновити довіру? Довіра, вона ж вже отак згасла, бо ти побачив там чи на власні очі, чи тобі хтось сказав, і та людина кохана тобі підтвердила, що це так сталося. Як відновити довіру? І хто має відновлювати? Обидвоє мають відновлювати, старатися цю довіру? Безумовно. Так, я би ще хотів сказати, бо, на мою думку, оці контролі, так, от стався факт зради, і після того ти контролюєш дівчину, ходиш за нею, мені здається, це ненормально. Так, переписки її читаєш, все одно дівчині це не буде приємно. Якщо ти все-таки змирився, то мусиш якось по-іншому з цим боротися. Ну так, от те, от, що ви говорите, тут, знаєте, так дуже багато акценту на якісь власницькі, так? Типу, хтось є моєю власністю, і я можу проконтролювати твою поведінку, твої переживання. Я, скоріше, би, знову ж таки, фокус змістила на зацікавленість, інтерес один одному. По-новому відкривати, по-новому вчитися довіряти, по-новому вчитися зближатися. Близькість – це, ну, такий цікавий феномен. Це, умовно кажучи, от така відстань, яка переносима для нас обох в контакті. Відстань, при якій я дуже добре чую себе, свої потреби, я до них дослухаюся і дуже добре бачу іншого в контакті, бачу його потреби. Пані Ярославо, а чи можна передбачити зраду, якось відчути її, що, ну, ти відчуваєш, що людина охолола до тебе, або ж, можливо, які є симптоми, так, признаки того, що людина зраджує або схильна до цього? Ви знаєте, я б сказала так, дуже часто людина сама себе програмує на якісь отакі аспекти, попадаючи під вплив власних параноїдальних настроїв чи, скажімо, соціального навіювання. І тут варто навчитися диференціювати ризики і небезпеки. Тобто буквально, що є реальною загрозою, а що є результатом там, моїх страхів, моїх якихось тривог, моїх комплексів, моєї невпевненості. І якщо от вже оце хвилювання,
хвилювання, тривога не зникає як маркер, так, присутня в контакті, тоді дуже чесно, дуже відверто і прямо потрібно комунікувати один з одним, буквально чесно, дати відповідь на питання один одному, що відбувається з тобою, що відбувається зі мною, і що відбувається між нами в контакті. Ну, і ще важливо з'ясувати, чи з точки зору психології, чи є якась статистика, або ж, можливо, висновок, хто частіше зраджує, жінки чи чоловіки? Чи вони однаково і немає потреби в цій гендерній диференції? Ви знаєте, я скоріше так відношу це до питання гендерних приписів, гендерних стереотипів. Відповім так: хто відчуває потребу, той і зраджує. Угу. Хто відчуває її більше, той зраджує частіше. Угу. Але я все-таки хочу навести статистику. От у мене є видання Impact Lab Media, і от стосовно віку від 18 до 20 років зраджують більше жінки, ніж чоловіки. 11 проти 10%. А вже в старшому віці все навпаки. Але мені здається, що на різних сайтах це по-різному трактують. Звичайно, звичайно, угу. Ще велике значення має культуральне поле, так? І вплив, скажімо, сучасних гламурних тенденцій. Ось я ще хотіла з'ясувати, ми часто з психологами говоримо про те, що в стосунках є певні стадії – зародження, потім криза. І розкажіть, в якому періоді найчастіше може трапитися зрада, або ж людина може бути схильною до цього? Ну, власне, щось я вже так пригадувала, хочеться підв'язати ланцюжок попередньо сказаного. Це оця стадія, там, скажімо, такого старту взаєминних, так? Перед контактом, коли дуже багато пристрасті, дуже багато якихось власних фантазій, так, про якими будуть наші взаємини, як ми можемо їх вибудувати. Дуже багато такого ідеалізованого. І коли оце все ідеалізованість проходить, так, вщухає, з'являється страх до рутини. Інша така типова тенденція, це, от, про яку я ще не говорила, мабуть, це безумовно, коли пара вирішує народити дитину. Так, ось це я хотіла сказати. І коли народжується ця дитина, то фокус уваги жінки, безумовно, він зміщається включно на дитину. Так, це всі почуття, всі переживання, турбота, весь мій час біля дитини. І тоді дуже часто чоловік відчуває себе таким, знаєте, ну, не зовсім потрібним, не зовсім поміченим, як чоловік, власне, як мужчина. І десь він відходить в фон. І тоді також може виникати потреба десь добрати оце задоволення на стороні. Є така категорія людей, які пробачають зраду, знають, що партнер зраджує, але все одно продовжують бути в стосунках. Угу. Поясніть психологію цих людей. Тобто ви маєте на увазі про це, що терплю, змирююся з цим фактом? Тому що всі зраджують. Ну, от бачите, навіть у ваших репліках звучить от такий от аспект. Стереотип, так. Так. Ми живемо в суспільстві, яке просто окутане умовностями, так? І от цей культуральний пласт, він інколи як пресинг просто. Це просто перенасичений інтерактами на кшталт, як має бути, як правильно будувати ідеальну сім'ю, як це бути ідеальною дружиною, ідеальним чоловіком і всяке таке. Інколи ці ритуали, норми, правила, вони просто як спадок передаються з покоління в покоління. І скажімо, якщо... Установка така. Так. І якщо в дитячій сім'ї це, ну, факт зради, це було, там, скажімо, як нормою. Звична модель, так, норма. Або ж це на рівні умовчування було. Тобто всі про це знали, але мовчали, так? То, безумовно, це може десь переноситися в своє доросле життя, так, і вибудовуватися життєвий дорослий сценарій уже змонтованою цією моделлю. Ну, пані Ярославо, і на завершення, чи існує якась профілактика зради? Яким чином не потрапити в цю паску. Небезпечну паску, так? Я б сказала, безумовно, потрібно максимально збільшувати емоційний простір у взаєминах. Незалежно від віку, намагатися по-новому вивчати один одного, ініціювати новизну відчуттів, переживань. От, направду, зацікавленість в парі один одним – це той ресурс, який дозволяє прожити будь-яке розчарування. І коли багато творчості, спонтанійності. Ну, все-таки любов – це дієслово, так? Це реальні вчинки, це реальні дії, вони спонтанні, мають бути творчі, непередбачувані. І, безумовно, ще такий момент дорослого контенту – однозначно досліджувати і розвивати сексуальність в контакті один з одним. Ну, буквально, інколи відкладати все і влаштовувати собі такий інтимний шабат. Класно.
Ми вам дякуємо, що завітали до нас в студію. Хочемо надати всім нашим телеглядачам, у нас в гостях Ярослава Кальба, кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Бажаємо вам і нашим телеглядачам світлих, якісних, здорових стосунків. Дякую. До побачення.